Терористи зазнають невдач. З України до Росії бойовики вивели 5 несправних одиниць бронетанкової техніки, повідомляє група «Інформаційний опір». Хоча й отримали поповнення. З Росії зайшла колона із 3 танків. У районі Фащівки вогнем у відповідь українська армія знищила кілька мінометних розрахунків бойовиків. Терористи залишили загиблих бойовиків у найближчій лісосмузі, поранених вивезли в Алчевськ і Красний Луч. У Горлівці на вогневій позиції з невідомих причин вибухнула артилерійська установка бойовиків.